Кварцевий чоловічий годинник Курен Кварц. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Для налаштування будемо використовувати штифт, що знаходиться посередині справа. Щоб налаштувати дату, виймаємо штифт не до кінця спочатку та налаштовуємо дату. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.